24 лютого на головній площі Подільська відбулась поминальна панахида за героями, котрі загинули внаслідок повномасштабної війни Росії проти України. До родин загиблих героїв долучився керівний склад Подільської міської ради та районної військової адміністрації, військовослужбовці, представники силових структур, організацій та установ громади, а також усі небайдужі подільчани. Очолив панахиду служитель Української греко-католицької церкви отець Андрій. Боже, святий кріплі, святий безсмертний. Під час служби згадали кожного полеглого нашого земляка, імена яких назавжди увійшли в історію Подільщини, як героїв, котрі віддали своє життя заради світлого майбутнього України. Після панахиди родини загиблих відвідали кладовище, де на Алеї Слави поховані їх рідні. Невичерпний біль назавжди залишиться в серцях українців, які будуть з покоління в покоління передавати спогади про героїв України, які віддали найдорожче, що є у людини – життя. Велика шана, повага та співчуття рідним і близьким полеглих захисників і захисниць України.